гран-прі на фестивалях, участь у всеукраїнських і міжнародних хореографічних конкурсах. У війну продовжують отримувати нагороди учасники цього колективу. І сьогодні в нашій студії засновник, керівник цього ансамблю, і це Євген Мінько, керівник народного художнього колективу ансамблю естрадно-спортивного танцю «Сюрприз». Добрий день, пане Євген. Добрий день, слава Україні. Героям слава, знаємо, що ви постійно працюєте і все робите з хореографічної такої позиції патріотичної, показуєте різні номери, і зараз є така можливість навіть брати участь у фестивалях, які проходять, і навіть останніми днями проходив якраз той фестиваль, про який можете сьогодні розповісти. Будь ласка. Можу розповісти. Ну, останнім часом багато фестивалів перераховують відсотки кошти на ЗСУ, тому я рахую, що потрібно підтримувати, ну тим більше, що це є практика для дітей, якесь відволікання від сьогодення, сьогоднішньої ситуації. Ось і останнім фестивалем у нас був прекрасний фестиваль «Свято Миколая», такий ближче вже різдвяний, де ми отримали знову гран-прі. Це дуже приємно. І, як кажуть, на практиці діти зрозуміли, що є над чим працювати, що працюємо у вірному напрямку. Да. І дуже задоволені. Зараз готуємося далі. Далі у нас будуть благодійні ще деякі концерти. Будемо танцювати для дітей ВПО Луганської області, в частності міста Северодонецька. Там будуть робити концерт. Тобто, крім того, що ми запрошені на якісь святкові заходи, та крім того, ми ще й допомагаємо своєю творчістю, як кажуть, тримаємо культурний фронт. Так. А пане Євгене, от ви сказали, що будете спеціально робити концерти. Ну, не тільки ви, так? Я так розумію, що просто будуть концерти. Так, це об'єднуємось разом з колективами різними з міста нашого, з кращими колективами, і даруємо радість дітям, які давно вже її не бачили, як кажуть. Так. А до вас, до вашого колективу також приєдналися люди з тих областей, де велика біда, горе забрала в них будівлі і рідних теж людей. І вони приїхали і якось влилися вже в ваш колектив, так? Я розумію. Так, ну саме якщо казати про останній фестиваль, то у нас відбулася так прем'єра, скажу, для однієї дівчинки, яка приїхала з міста Краматорськ, і буквально місяць вона у нас займалась. Там був теж її колектив, але він зараз не існує, ну як такий, там не працює. От, і вони переселились до Дніпра, і десь за місяць вона вивчила деякі наші танці, і як на свято Миколая, Миколай подарував такий подарунок вийти на сцену у складі нашого колективу. Тому це дуже важливо і для них, і для таких дітей, і для їх батьків. А що танцюєте? Які зараз репертуари показує «Сюрприз»? Я знаю, що у вас дуже багато різних таких вже усталених таких номерів, які впізнавані, їх хочуть дивитися люди, вони вже такі з оваціями приймаються. Чи створювали, можливо, святкові нові композиції, розробляли? Ну, дивіться, ми якось, я такий прихильник якоїсь радості у хореографії. Я сильно у філософські там теми не занурююсь. Ну, в нашій програмі багато українських номерів стилізованих, що є на часі завжди. Є одним із таких прем'єр цього року був номер, і його ми показали навіть достатньо успішно за мотивами мультфільму «Мавка лісова пісня». Там у нас така тендітна солістка, яка грає цю мавку, і дуже так ніжно вийшло, і, як кажуть, няшно мило там. От, і подобається, так мурахи по шкірі йдуть, коли там бачиш цей номер. Ну, я справді бувала на ваших концертах. Я знаю, що величезна кількість людей в залі,
вони всі хочуть подивитися на мистецтво, бо ви доводите кожен номер вже до якоїсь такої гарної, такої остаточної вже мети, яка є. Намагаємось. І, ну, можливо, є якісь справді висновки, які ви робите потім, можливо, треба допрацьовувати, як ви кажете, але ж глядачеві потрібно що? Потрібна емоція, і йому хочеться подивитися на чітке, точне виконання кожних номерів, а у вас ще багато і з циркового мистецтва ще взято. Зі спортивного. Спортивні такі, да, ну, можливо, так, акробатики, акробатичні такі трюки, досить складні. Я не знаю, як всі ці діти можуть робити все одразу, адже вікова категорія досить таки недовго триває. Тобто, там, ну, наприклад, 10 років, на наступний рік їм вже там 12, 14, 15, ну, до 16 можуть потанцювати в колективі, а потім ідуть. І знову-знову ви працюєте вже з новими дітьми. Так, ну, дуже щільний графік у дітей насамперед. Ну, майже кожен день займаються діти. Один день акробатика, другий день хореографія. І так воно змінюється з дня в день. Вони працюють над собою. До речі, щодо акробатичної майстерності, спортивної акробатики, у нас планується зараз різдвяний кубок, ну такий внутрішній. Ми будемо проводити на одній з сцен внутрішнє таке змагання між дітьми. І це їм додає мотивації. Вони, от на сьогодні, я знаю, що восени там деякі діти не могли стрибати деякі складні елементи. А зараз вони прибігають, кажуть: Євген Олександр, дивися, навчилися. От. І я вже чекаю, там 22 грудня ми будемо проводити цей акробкубок наш такий з медалями, з нагородженнями, таке внутрішнє невеличке подія. Скільки буде учасників? Ну, учасників наші всі, що є. Нас зараз близько 50 чоловік таких міцних горішків. І всі будуть приймати участь в цьому заході. Що тут у нас? Що ми бачимо? Ми бачимо місто Львів. Це такий був важкий фестиваль восени, він проходив. Це всеукраїнський фестиваль народної хореографії героя України Мирослава Вантуха. Це він керівник ансамблю Вірського. І дуже сильні, потужні колективи були на цьому фестивалі. Ми танцювали на сцені Національної Львівської опери. Це, мабуть... Навіть я там не виступав. Я кажу дітям, як це безцінно. Це... Ось, ви їх, мабуть, і вчите розуміти і цінувати їхні можливості. Тобто це те, що зараз є в Україні, те, до чого треба прагнути. І якщо такі масштаби використовують зараз українці для того, щоб показати, наскільки ми можемо, наскільки ми сильні, що у нас величезна кількість колективів є в Україні. У війну люди продовжують працювати, показувати мистецтво. Це ж про щось говорить, звичайно. Про те, що ми... Дуже сильна нація, насправді. І що ви показали? Який там був номер? Який, ну, взагалі, яка був програма? Номер «Дивоколо, дивокрай». Ну, там взагалі більш народний такий, народного танцю, а ми представляли як сучасний український танець. І показали номер «Дивоколо, дивокрай». Ну, я знаю, що сам Мирослав Васильович був задоволеним цим номером, і тому серед 100 десь номерів всього 20 попало у програму, фінальний гала-концерт, і ми були серед них. Це дуже безцінно. От, а... Ну, можна сказати, що ви пишаєтесь тим, що вдалося, і вийшли ви на таку сцену, і там отримали можливість далі продовжувати. Так, ну, взагалі, вийти на такий уровень у колі Національної спілки хореографії України – це дуже висока оцінка. Навіть якщо ти отримуєш там друге, третє місце, то взагалі серед там 50-60 колективів нагороджують десь близько 10, і все. Інші просто учасники. Якщо ти вже в цьому колі, то це вже… Ну, потужно, звичайно. Да, потужно. Ми розуміємо, що це вже рівень високий. А хто в нас із колективів, на ваш погляд, один з кращих? От на кого ви рівняєтесь? Можливо, не знаю, там. От, чи так не можна порівняти? Ну, кожного не можна порівняти. Своє... У кожного є своя специфіка роботи. У нас є дуже потужні колективи у Дніпрі. Ми працюємо декілька в різних таких галузях. Там хтось народним танцем займається, то хтось більш сучасним, тобто ми з керівниками
дружимо, є відносини дружні, і збираємось. І коли ми збираємось в один захід, на одному концерті, то це виявляється така колаборація різних стилів, ну, дуже цікаво. Тому що, ну, я вважаю, що глядачу трошки, як приїдається, так, чи трошки важкувато дивитися один стиль, там, півтори години. А так, коли воно змінюється, різні стилі, різні танці, то це... Ну, так, наповнює, там, звичайно, да, наповнює. Це подобається. Хочеться дивитися один номер, потім зовсім інший, іншого колектива, і для себе вже формуєш якесь бачення мистецтва. Тобто глядачеві якраз так і потрібно мати всебічний розвиток в хореографічному напрямку. Серед тих номерів, які, на ваш погляд, були би взагалі найкращими, які би ви залишили от з вашої програми? Це скільки у вас є їх на сьогодні? Які? Ну, з огляду, ось ми робили на початку літа наш звітній концерт в театрі нашому опери і балета. У нас була програма десь біля 15 номерів. Ну, це такі, от, які у нас загалом є в програмі. Ну, а так є номери, от ви кажете, зараз Новий рік іде, тобто є там новорічний номер, який ми там цього року такий робимо, іншого року ще. Ну, тобто, деякі номери просто тематичні під якісь свята, під якісь заходи спеціальні, там, як кажуть, соціальне замовлення. Там. А що з цього року? Що хотілося б вам додати? Є ідеї, ну, знаєте, зараз там можливостей трошки бракує у батьків. Тобто, коли, якщо втілювати всі ідеї, то треба багато грошей і на костюми, і оформлювати цей номер. Ну, маємо те, що маємо, тому дивимося, які костюми ще не задіяні, дивимося, що ми можемо тримати зараз у програмі. А вже після перемоги, я думаю, там зробимо. А ви вмієте робити шоу? Програму. Що я хотіла ще сказати, що ось якраз сюрприз, він і відрізняється тим, що у вас є шоу-програми, тобто є звукове наповнення, це освітлення обов'язкове, це якраз додаєте ви до своїх номерів шоу, тобто не просто подивитися, а ще й ви володієте різними видами мистецтва, тобто щоб це було вже так, феєрично, скажімо. І от ви тримали вже таку високу планку, чи зараз зупиняєтеся? Зупиняєтесь? Чи продовжуєте її тримати? От як, ні, чи є можливість зараз тримати? Є професійність і є вимоги до професіонала. Я вважаю, що якщо ти професіонал, ти повинен максимально ставити всі завдання собі, щоб там це було, виглядало потужно, красиво, захоплююче. Тому така от наша справа. Не можу я там зробити. Краще не робити, якщо не можеш. Тобто все одно рівень тримаєте, тому що сюрприз повинні вгадувати, впізнавати, знати, що якщо ви приїхали, то ви вже покажете шоу. Ну, намагаємось, так. Так, а дітей, от як ви їх тримаєте? Теж в таких рамках, можливо, щоб вони розуміли, що вони належать саме до цього колективу, вони повинні бути на рівні. Ну, ви знаєте, зараз тримаємо, звичайно, там є і інколи там такі дуже серйозні розмови. Ну, взагалі, зараз більше... Так, якось відносини з дітьми відбуваються, що ти більше з ними спілкуєшся вже як з друзями, тому що і диктує зараз ця ситуація, і намагаєшся менш стресово там, до них звертатись, там, коли треба відпрацювати. Ну, взагалі таке у нас такі в цьому році, в минулому вже більш такі сімейні відносини і з дітьми, і з батьками. Тобто ми вже більше з розумінням, мабуть, тому що ми ж всі зараз один одного краще стали розуміти. Переживаємо одні ті самі проблеми, і якраз якщо раніше можна було десь, може, більш так впевненіше спитати, а як ти сьогодні підготувався, то вже, мабуть, війна дає розуміння, що, ну, може, дитина не підготувалася, бо були на те причини. Навпаки, намагаємося підтримати, кажучи, кажемо, що вийде все,
Тобто вони самі розуміють відповідальність. Коли раніше там «Доста чоловік» виходила на сцену, то ти вже там керуєш як масою великою. Да? А тут воно як вже кожний індивідуальний, ти знаєш, там, що в нього на душі, там, які, що відбувається, у декого батьки з нашого колективу зараз на фронті. Там, коли приїжджають, тут батько приїхав, треба забрати, а нам номер недороблений, а що робити, така ж ситуація. Тому намагаємось це все об'єднати і давати результат в дійсних наших реаліях зараз. Когось так, десь підтримати, прикрити, як то кажуть, так? Тобто ми ж розуміємо, що в будь-якому колективі один може відповідати за іншого, і це така командна робота, де не може бути чогось іншого. Тобто всі працюють на один єдиний результат, щоб вийшла гарна програма. Раніше ви виїздили за кордон. Як зараз із цією ситуацією? Чи є можливість, чи будете ви намагатися? Я чоловік, тому за кордон. Вам не можна, так? Збираюсь навіть. Ні, я маю на увазі поїхати з програмою, наприклад, показати якесь мистецтво десь. Якщо буде таке запрошення, то ми залюбки. Хоча я не знаю, це теж треба з батьками говорити. Зараз не всіх по Україні відпускають, хвилюються батьки. Тому що якщо буде така можливість і буде дозволено це зробити, як роблять інші колективи, то, в принципі, можливо. Так. Будемо сподіватися, що ваше мистецтво побачать спочатку у нашому місті, містяни, покажете і людям, які приїхали з інших областей зараз. І це буде дуже приємно, тому що справді ви обрали для себе таку планку високу досить таки, і ви її тримаєте. І хочеться побажати вам успіхів в тому мистецтві. І щоб справді були сили, натхнення, розуміння один одного. І щоб ваш колектив ще показав свої вміння і на міжнародній арені. Євген Мінько сьогодні був у нашій студії. Дякуємо, дякую, що прийшли. Керівник ансамблю «Сюрприз». Це такий народний ансамбль. Тому дуже, дуже важливо, щоб ви тримали цю марку. Приходьте танцювати до нас, приводіть дітей. Будемо раді бачити. Дякуємо вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин.